Вона дуже багато знає про життя Тараса Шевченка, вивчає його творчість і, що найголовніше, вишиває копії картин великого Кобзаря на полотні. Це все про Тамару Євгенівну Зеленецьку. Вона працювала вчителем фізкультури, а непереборне бажання взятися за голку, пригадує, з'явилося саме після однієї із екскурсій з учнями. Я робила в колегіумі і повезла клас в Матронин монастир. І моя перша робота була Матронин монастир, воно він вишитий. Ми як туди зайшли, наче хвиля якась прийшла до мене. Я приїхала додому і попався мені якраз цей Матронин монастир в Кобзарєвій книжці, в Кобзаря. Думаю, а ну попробую. Так, з першої картини, перенесеної з Кобзаря на полотно, і почалась Шевченкіана пані Тамари. Вона їх фактично малює голкою, бо здібності до малювання мала давно, а у вишивках поєднала два своїх таланти. Стала вишивати, а тоді портрети стали получатися, тоді стали получатися малюнки самого Кобзаря. Тоді давай я вишукувати, бо не тільки у Кобзаря є його малюнки, а є ще ось до картина, коли його викупають. Це був пенсійний кур'єр газета. Я побачила, то це ж можна вишити. Ще й самий мій любимий художник Бюрлов, такий красавець стоїть. Ну як його не вишить? І я давай, і воно так зачепилося. Майже на одному диханні Тамара Євгенівна створила біля 40 робіт. Потім почала більш вибірково ставитися до сюжетів, які хотіла вишити на полотні. Наразі на виставку може представити лише частину своєї Шевченкіани. Деякі вишивки вже розлетілись світом. Це переконана майстриня і є найбільше визнання. Дуже високо цінують працю своїй матусі та бабусі і в родині. Підтримують, допомагають. Мені вся сім'я допомагала, чоловік їсти варив, діти не мішали, не тронь маму, бо вона вишиває, і нитки носили, і підбирали мені цю матерію. Ну, і коти допомагали. У мене вдома 6 котів, і коли я вишиваю, вони всі тут. На згадку про свої роботи, які подарувала чи продала, майстриня залишила світлини. Її творчість тепер у приватних колекціях, у міському краєзнавчому музеї. Одна із картин красується у Черкаському музеї Кобзаря. Кожна картина для неї, зізнається, як діти. За кожну переживала і, найголовніше, ставила собі за мету якомога точніше відтворювати картини, що вийшли з-під пера Тараса Шевченка. Тяжкувато трошки, бо треба, щоб було точно похоже. Так. Коли була виставка, це розказувала Ірина Івановна, виставка була у нас в Черкасах, то там головний художник по цим этим, то каже, а що, як це так вишито? А ну давайте, що ви вишивали? Вони принесли свої книги, де було запечатлено Шевченко, батько, сам Шевченко, вони зрівнювали. Не просто. На схожість. Да, зрівнювали. Да, каже, нема до чого причепитися. Стиль вишивки Тамари Зеленецької – це фріхенд, вільна рука. На переведених на тканину малюнках майстриня вишиває, відтворює ефект олівця. За потреби і замальовує деталі нитками. Техніка вишивки у мене тільки гладь. Зараз гладь дуже рідко. Зараз хрестик, а рішеллє вообще забуто. А гладь любим способом робиться. У мене фріхенд заключається в цьому. От дивіться, бачите, як я траву вишиваю. Такий спосіб ні у кого нема. Ось вишила самому меншому сину роботу Шевченка «Зоря моя вечірня». Тоже Кобзу. І дуже багато вчусь, коли вишиваю. Наразі, сміється Тамара Євгенівна, у Шевченкіані ще рано ставити крапку. Хоча й показує ще безліч малюнків і сюжетів, які хоче перенести на полотно. Та все ж без творчості великого Кобзаря – ніяк. Тема Шевченка, вона настільки глибока, вона настільки, ну так вона завлікає, розумієте? Що буває, кажу, Тарас Григорович, ну ти вже мені трошки надоїв, давай щось друге. А він наче каже, та ні, мене ще трошки. І це в мене вже, який, навірно, рік 15-й або 16-й, що я все время вишиваю. Якщо я що-небудь не вишила в цей день,
мене день пропав. Творчість Тамари Зеленецької оригінальна і неповторна не тільки на теренах Сміли. Унікальність її робіт визнали і на рівні нашої області. Наше місто пишається майстрами народної творчості, і вони працюють в різних жанрах і завжди є окрасою наших мистецьких, культурно-мистецьких заходів. І дещо, ну, зараз у карантинні обмеження, і цей рік не проводились культурно-масові заходи, і ми вже просто заскучали за нашими прекрасними майстрами. Тому що дійсно і вони прикрашають не тільки своїми роботами наше місто, вони дуже відомі і часто їх запрошують на обласні заходи, на всеукраїнські виставки. І ось я пам'ятаю раніше, була така практика, що кожного року кожне місто звітувало в Черкасах про свою творчість. Це були і як творчі колективи, так і майстри народної творчості. І потім кращі номери, кращі майстри, формувалася така програма, і область представляла себе в Палаці Україна в місті Києві. І от останній такий рік, такий творчий звіт міста був в 13-му році. Місто звітувало. Я пам'ятаю, тоді, мабуть, 6 автобусів ми везли наших творчих колективів, і, зокрема ж, і майстрів народної творчості. Саме майстри були найкращими в області серед інших міст. І от саме роботи Тамари Євгенівни теж тоді, ну, дуже гарно представляли наше місто. Уже в 12-му році ми зрозуміли, що такої майстрині, як Тамара Євгенівна, і її роботи немає не тільки на Смілянщині, але і на Черкащині. І вже в 12-му році Тамара Євгенівна настала вже майстер народної творчості. Зараз у Смілі, на жаль, рік назад померла Ніколенко Валентина Іванівна, стало 14 майстрів народної творчості. Два майстра є на це всеукраїнське звання народної творчості, це Філь Марина і Філь Вікторія. Але ж Тамара Євгенівна в нас унікальна майстриня, яка вишиває в такому стилі фріхенд. Майстринь у Смілі дійсно дуже багато. Їх неформальне об'єднання очолює Марина Філь. Вона, до речі, теж стала однією з героїнь вишивок Тамари Зеленецької. Більш детально з творчістю смілянських талановитих жінок можна буде знайомитися у Смілянському краєзнавчому музеї впродовж року. В минулому році хочу зазначити, що було обговорено з Мариною Філь, що кожна майстриня кожний місяць буде свою у музеї представляти персональну виставку. Так як, ну, так трапилося, що пандемія і карантин, і ми не змогли цього вже зробити. Тож в цьому році ми почали із нашої Тамари Євгенівни. І запрошуємо всіх смілян і гостей міста прийти до нас і відвідати наш краєзнавчий музей. Виставка майстра народної творчості України Тамари Зеленецької буде представлена у музеї до кінця березня. А далі щомісяця тут можна буде знайомитись із роботами інших смілянських майстринь.